Ось таким незвичайним видався, здавалось би, звичайний обід п'ятниці 29 травня у Вільховецькій ОТГ. Непрохані гості зі зброєю та в балаклавах увірвались до будівлі Вільховецької сільської ради. Ними виявилися правоохоронці та працівники прокуратури, які понад 4 години проводили слідчі дії та здійснювали обшук будинку громади. Вилучення мобільного телефона заступника, підпису його, інших там особистого комп'ютера. І у супроводі них були озброєні в балаклавах, чи група підтримки, як це назвати, не знаю. Те, що у сільраду у звичайний робочий день увірвались озброєні чоловіки, не на жарт налякало і обурило місцевих жителів. Мовляв, дії працівників Нацполіції упереджені, ба більше – нецивілізовані. Голова Вільховецької ОТГ Михайло Цірик розповідає, впродовж 4 років було чимало запитів. Регулярно проводились перевірки, аудит, і ніхто ніколи супротиву не чинив. Чоловік не розуміє, навіщо було діяти так радикально. Ніби правоохоронці мали на меті ліквідувати роботу терористичного угрупування, яке може чинити опір. А зараз, ну теж можна було прийти, взяти, їм ніхто не супротив не робив. Коли робили обшуки, всі кабінети відкрили, були працівники на місці, в телефонному режимі консультували, давали їм доступ, навіть до сейфу ключі, всі стояли на місці. Можна було забрати, для чого було блокувати роботу органу місцевого самоврядування, будинок громади в масках і зі зброєю, не допускаючи людей навіть вибрати кошти з особистих карток, які знаходилися в їхньому цьому банкоматі. У ОТГ кажуть, вочевидь, слідчі дії з обшуком були проведені з ціллю дискредитувати керівництво Вільховецької об'єднаної територіальної громади, яка, до слова, є однією із найпотужніших у Закарпатті, і викликати недовіру до діяльності місцевої влади, зокрема, нецільового використання бюджетних коштів. Як наслідок, голова Вільховецької ОТГ написав заяву про відставку. Я це зробив тому, що перш за все було дискредитовано мене і всіх працівників, це виглядало і почали ходити слухи. Ну самі зрозумієте, ну для чого прийшли з таким багажем зброї і балаклав. Це повинен робити завжди свій політик. Я повинен був після цього отримати новий кредит довіри у людей. Це має любий зробити, навіть чи міністр то є, чи хто. Ця новина стала не менш резонансною для жителів ОТГ. Вони почали протестувати, вже наступного дня вийшовши на мітинг. Протест продовжився і 2 червня під час відкритого засідання сесії Вільховецької сільради, на якій депутати мали прийняти або спростувати рішення про відставку Михайла Цірика. В селі нічого не строїлося до цих пір. 4 роки тому я їхав селом і думаю, чи я доживу до того моменту, коли я по асфальту буду їх, по нормальному асфальту буду проїжджати своє село. Не пройшло й 2 роки. А я вже катаюся, бачите? Він дуже керівник хороший, багато построїв, відремонтував. Стадіон подивитися, який він построїв. Що ж, любо подивитися. Вінківчику построїв ФАП, зробив асфальт, зробив світло дорожнє. Усе по дорозі світло є, такого не було ніколи. Хотів би наше правительство добре знеслося, попросити, щоб лишили нашу громаду в спокої. Тому що цілий Михайло Михайлович, то є порядочна людина. І не турбуйте нас просто, нашу громаду. Дуже хороший. Дійте, кулько людей, всі прийшли защиту за його. Був хороший. На сесії Вільховецької сільради депутати рішення про відставку Михайла Цірика одноголосно не прийняли. Жителі ОТГ висловили свої припущення, яким був мотив цього маски-шоу. Хто була мафія, яка підбурила? Кому б ви знали, тому б на місто покладено, нас громада велика. Так би вже все зробило, так чого ні. Поробилося, а двір прийти на готове, любий би хотів, ні? Ми всі підтримуємо Михайла Михайловича і не дамо його з'їсти тим структурам, які хочуть його з'їсти. А з'їсти його лише тому хочуть, що він не ділиться з ними, не ділиться, тому що він сам не бере нічого, а нема чим ділитися, тому що він все сюди закладає. Ну ви бачите, громада, як вона, що можна запропонувати? Нічого. Можна на один вихід дискредитувати все, що є, такий спосіб політичним силам якимось отримати свої громади, голоси, навіть до обласної ради. На завершення пан Михайло додав, якщо громада довіряє і стоїть горою, то працюватиме у тому ж дусі і надалі. Не залишить на півдорозі велику програму будівництва, яку наразі успішно реалізовують у Вільховецькій ОТГ. Хочу проїхати в Тячів і через Бедевлю таку саму, як вільхівці. Поїхати в Ущорну на гриби, щоб всюди так було. І дорога,
і школи, і привітні люди, і садик, і всюди були стадіони такі. І це можна досягнути, нехай нам не мішають.